Вітаю, шановні краяни, на часі тема дня. Депутати Тернопільської міської ради прийняли рішення про заборону у Тернополі виступів пересувних цирків за участю тварин. Детальніше про це сьогодні поговоримо з волонтеркою, зоозахисницею Людмилою Чеховською. Вітаю вас, Люда. Дякую. Людмила, ви були організатором петиції, яка набрала достатню кількість голосів, аби бути винесеною на розгляд депутатів міської ради. До речі, скільки голосів набрала ця петиція? 315 голосів. Перш ніж, власне, припинили можливість голосувати, ставити підписи. Що спонукало вас підняти цю проблему? Спонукало, ну, власне, багато всього. Ще з жовтня 2017 року, в принципі, тісно співпрацюємо з всеукраїнським зоозахисним рухом UAnimals. Ми разом проводили вже не одну акцію на підтримку тварин. Зокрема, в Тернополі вперше відбулося всеукраїнський марш за права тварин 15 жовтня 2017 року, де однією із ключових вимог було заборонити жорстоке поводження і, власне, діяльність таких пересувних звіринців, які використовують у своїх шоу-програмах, власне, тварин. Також, власне, в травні вже цього року, 2018-го, просто, скажімо так, одного прекрасного дня вийшла з дверей під'їзду і побачила прямо перед будинком великий-великий такий плакат про те, що приїхав до міста цирк. Більше того, неподалік мого будинку є дитячий садок, і на кожному із електричних стовпів був отакий саме плакат. І я вирішила поцікавитись станом, власне, того, що зараз в Україні відбувається по забороні цирків. Я дізналася дуже багато інформації, що в багатьох, в принципі, містах України вже діє заборона. Дізналася про те, як це відбувається у всьому світі. Тобто консультувалася, знову ж таки, з UAnimals. І ми організували навіть зустріч в Києві і говорили саме по цьому питанні. Що можна зробити для Тернополя, і що можна зробити взагалі в більш глобальному сенсі, щоб припинити ці страждання. До речі, от цікаво, звідки ви взяли інформацію, це десь доказово, з інтернету, чи, можливо, хтось вам розповідав, що, власне, тварини страждають, які умови їх в цих цирках? О, цієї інформації по інтернету дуже багато, насправді. Я робила неодноразово, поширювала інформацію в соціальних мережах. Ви збирали інформацію тільки в інтернеті, чи десь мали можливість подивитися, власне, як ті тварини перебувають в цирках? Збирала в інтернеті. Я не ходжу ні по цирках, ще з дитинства, ні по зоопарках. І, в принципі, часу на це дуже не хватає. Але збирала цю інформацію, збирала дотошно, збирала дуже скрупульозно і бачила не один документальний фільм. Також дуже хороший фільм відзняли National Geographic, і де, власне, можна побачити на всі ці умови від А до Я. Умови перебування і умови дресури. Ми зараз подивимося сюжет. До нас це архівний сюжет, наше відео архівне. Ще минулої осені до Тернополя приїжджав такий цирк Кобзов. Як це все відбувалося, ми зараз глянемо, а потім продовжимо з вами розмову. Будь ласка. Цими днями у Тернополі перебуває пересувний цирк Кобзов, у розважальній програмі якого виступи диких тварин, зокрема бізонів, верблюдів, зебр та кенгуру. На підставі скарги громадян про можливе порушення співробітниками пересувного цирку поводження з тваринами, працівники Держекоінспекції прийшли на перевірку. Однак циркачі в категоричній формі відмовили інспекторам. Ми йшли проводити законну перевірку у відповідності до закону про основні засади здійснення державного контролю. Ми маємо ці повноваження прописані в законодавстві, ми маємо ці повноваження прописані в положенні про державну екологічну інспекцію, ми маємо ці повноваження відповідності до закону про охорону навколишнього природного середовища і мали здійснити ці повноваження. Це була позапланова перевірка по конкретному факту. Вони не мали права нас не допустити за те, що вони не допустили
вони були притягнуті до адміністративної відповідальності. Працівник цирку, який відмовився нам називати своє прізвище і посаду, Денис пояснює відмову тим, що Держекоінспекція не мала відповідних документів на здійснення перевірки. Вони прийшли з перевірки на даний момент, на який були порушення. В першу чергу направлення у них було, але у них не було составу комісії. Хто входить в состав комісії? Просто прийшли два чоловіка, які показали документи, і ми хочемо перевірити. Все. За три дні до цього у них був свободний доступ, вони спокійно заходили, у мене є навіть фото-відеозйомка, де вони фотографували тварин, тобто у них був свободний доступ. Ті самі люди були, які прийшли через три дні. Чоловік стверджує, що усім тваринам, які перебувають у цирку, забезпечують гідні умови утримання. А те, що наразі використання тварин саме у пересувних цирках є поза законом, не визнає. Я знаю, єдине, що цей закон як би в кавичках прийнятий, але офіційно він не вступив в дію. Чому? Тому що його не виложили в групу. Ну, не в групу, в інтернет, на сайт, да, офіційно. Ми не використовуємо ніяких пльоток, ніяких ремней, ніяких ошейників, нічого. У нас цього нету. Тому у нас завжди відкритий доступ до тварин. Адвокат Тетяна Семо стоїть на стороні захисту тварин. Каже, що закон, який забороняє пересувні цирки, діє і поширюється на всіх громадян України. У квітні 2015 року внесені зміни відповідно статтю закону України про захист тварин від жорстокого поводження, згідно якого заборонено діяльність і використання тварин, верніше, заборонено використання тварин в пересувних звіринцях, виставках, та відповідно цирки підлягають під це визначення. Ну ось прокоментуйте, будь ласка. Я бачила по вашій реакції, що ви хотіли щось сказати. Я просто вражена такою відповіддю представника цирку про те, що закону такого немає, тому що його десь там не виклали в інтернеті. Тобто в нас закони діють тільки ті, що в інтернеті десь пишуть. Це для мене дивно і абсолютно абсурдно. Звичайно, що такий закон є, як прокоментувала пані адвокат. Він ще з минулого року діє в Україні, однак на нього ніхто не зважає, цирки продовжують гастролювати по містах. Саме тому, власне, активісти і боряться і домагаються локальних заборон гастролів в таких. Бачите, цирків. Закон є, і ще треба доповнень, так, мабуть, до закону, щоб все-таки якось він виконувала цей закон. Ну, ви і ще 315 тернополян підтримали цю петицію, і депутати наші, депутати міської ради, проголосували за цей закон. І зараз навіть міський голова прокоментував його, що ми зараз послухаємо, і що ось що сказав Сергій Надал. Рішення є неоднозначним, якби немає однозначної підтримки або розуміння тернополян стосовно прийняття такого рішення, тому що багато хто вважає, що це цікаво для дітей, це цікаво для людей, це культурний розвиток. І інша точка зору, що десь там не зовсім комфортно себе почувають звірі, тому було прийнято рішення, що заборонити, ввести заборону на такі цирки, на такі пересувні звіринці, але за умови, якщо вони не відповідають тим вимогам, які сьогодні визначені чітко діючим законодавством України, а також тим вимогам і концертним, і культурним графіком, які передбачені Міністерством культури. Тобто ми не відмовляємося повністю, ми хочемо просто його регламентувати, щоб забезпечити для тих церків, які будуть в Тернополі, щоб там були належні умови для утримання тварин. І відповідно, щоб діти чи глядачі, які приходять подивитися на цікаве дійство, отримали тільки естетичне задоволення, не бачили якогось там негативу. Люди, ви читали ознайомлені з рішенням сесії міської ради, власне, з цього питання? Так. Тут є деякі, бачите, сказав пан Сергій Надал, що тут не все так просто і однозначно. Так, все не так просто і однозначно. Ми про це не просто дізналися, а буквально за день до сесії міської ради, оскільки проект рішення був зареєстрований в одному вигляді. Однак, коли він пройшов, власне, депутатську комісію, у ньому появився додатковий підпункт, який говорить про виключення і заборони, коли, власне, цирки отримують дозвіл із Міністерства культури України, мають затверджені гастролі.
Ну, тут, як на мене, є також, мабуть, є юридична колізія. Якщо є закон України про заборону, то міністерство може давати якісь дозволи Міністерству культури? Міністерство не може давати такі дозволи. Тобто мені невідомо про те, щоб власне міністерство давало такі дозволи. Нас, на жаль, не було настільки багато часу, щоб проконсультуватися з юристами, оскільки до сесії було зовсім мало часу. І іншого виходу, як я розумію, не було. Тобто його приймали або в такому вигляді, або його навіть не висували. Ну, тобто тепер приїде, скажімо, приїде пересувний цирк, ви будете дивитися, має він дозвіл Міністерства культури чи не має він дозволу. Тобто питання це не міняє. Тварини все одно перебувають в неволі, і, можливо, там їх дресують, чи жорстоко, чи не жорстоко вони поводяться. Це неможливо буде якось доказати, так це чи ні. Так, тобто цей пункт у нашому баченні взагалі не має сенсу, у баченні зоозахисників. Тобто для чого давати якесь виключення, заборона або є, або її немає. А цей пункт – це така собі, можливо, такий собі шлях, така стежинка до того, щоб оминути цю заборону. Щоб якось трактувати так. Закон з різних боків. Але... Давайте ще послухаємо, зараз продовжимо з вами начальника управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Він якби безпосередньо має відношення до Міністерства культури певним чином. Що каже він? На сесії розглянуто було подання одного із депутатів, по-моєму, з фракції «Свободи», про заборону в Тернополі приїзду цирків. Але я хотів би уточнити, яких і саме як звучить рішення. Заборона перебування цирків в Тернополі з використанням хижих та екзотичних тварин. Не тільки цирків, а також інших розваг, в тому числі, акцентую, хижих і екзотичних тварин. Тобто це не стосується виставок голубів, котів, собак, щоб люди не переживали. Але там другим пунктом ще прийнято радою наступне. За виключенням гастрольних турів цирків, погоджених з Міністерством культури України. Тобто, якщо це гастрольні тури, які заздалегідь були угодами, ну, наприклад, там, з китайським цирком, з пражським цирком, нью-йоркським цирком, це міждержавні угоди, і на рівні Міністерства культури дається гастрольне посвідчення. Тобто ми не можемо на це вплинути. Міською радою, ясно, такі цирки можуть бути. Але в кожному випадку подібне розміщення циркових шатрів, так само дійств, має узгоджуватися з управлінням культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Ну ось так. І що тепер будете робити? Будемо спостерігати, дивитися, що буде далі. Тобто, зрозуміло, що ми не можемо передбачити, що буде далі. Розуміємо, що даним пунктом, можливо, якимось чином може бути якесь обходження, знову ж таки, цієї заборони. Але, знову ж таки, приїжджає цирк, і ви маєте до них певні претензії, чому ви приїхали, у нас діє заборона, вони нам показують, у нас є дозвіл Міністерства культури, там якийсь цирк, може, з Китаю приїхав, чи ще звідки, як от каже пан Олександр. Можливо, там інше утримання, краще утримання тварин, ніж в Україні. Ну ні, там не краще, тварин, ніж в Україні. Будемо розбиратися по ситуації, це однозначно. Однозначно будемо викликати поліцію, оскільки закон є закон. Діяльність пересувних цирків тобто, незважаючи на оце рішення депутатів Тернополя, ви все-таки більше будете послуговуватися законом України, так? Звичайно, звичайно. Тобто зараз писати заяви, звертатися до поліції немає сенсу, тому що, звичайно, цирку в місті немає. Коли вже буде прецедент, тобто приїде цирк, будемо розбиратися на місці, а чому ви приїхали, який у вас є на це дозвіл, звертатися і апелювати, власне, до законодавства України, тому що яким чином може Кабмін взагалі дати дозвіл на це, коли це суперечить закону. Це тоді вже питання до, власне, Кабміну,
як це сталося, як це трапилося. Не факт, що в них буде цей дозвіл, але... З кількох містах, ви маєте статистику, інформацію, в скількох містах ще діє така заборона, от прийняли, скажімо, на місцевому рівні? Точно не скажу, тому що зараз паралельно відбуваються заборони в інших містах. І також знаю, в деяких містах самі церкви пробують відмінити в суді такі рішення. І, власне, отакі якісь певні підозрілі пункти, які не зовсім однозначні або навіть суперечать законодавству України, є цією стежинкою для цих же ж цирків, для того, щоб забороняти у суді рішення міської ради на підставі того, що це незаконне рішення. Ліця Люда, тут дуже багато, як на мене, от не заборонили в Тернополі, вони поїхали в будь-який районний центр, там заборони нема. Тобто вони свої гроші все одно відбивають. Все. Тобто, як на мене, в принципі, це проблема не вирішує. Це проблему не вирішує зразу, але насправді це вирішує проблему в перспективі. Тому що чим більше міст, чим більше цирки натикаються на такий опір, на таку позицію громадськості, тим більше у них є причин для того, аби перебудувати свою шоу-програму, аби не використовувати тварин у своїх програмах. Ну, пересувні цирки, як наскільки я пам'ятаю, що з дитинства вони взагалі ніякої програми не були. Вони просто виставляли звірів в клітках, люди йшли на них там з дітьми, дивилися, там годували, ще щось зробили. Тобто, як такої програми не було. Вони просто показували екзотичних тварин. Ну, таке також буває, але, ну, наскільки знаю, ті церкви, які до нас приїжджали, все-таки мають... Там це якесь шоу було. Так, якесь шоу є. А от на вашу думку, от скажімо, ну, пройде якийсь час, заборона все-таки буде діяти, закон будуть виконувати, і що буде з тими тваринами? Куди їх? Тобто на них гроші заробляють, вони вже стануть непотрібними. Куди їх? Просто... Ну, куди? В зоопарки? Куди їх діти? Чи насправді в Україні діють центри реабілітації диких тварин. І декількох тварин вже, наскільки я знаю, забрали. Де такі центри є в Україні? Точно вам не скажу, але їх є декілька. Я можу уточнити цю інформацію і ще раз... Тобто таких тварин тоді забирають у ці центри або вже хворих тварин? Так, але навіть не так реабілітаційні центри в Україні, як за кордоном діють такі реабілітаційні центри. І вони готові приймати наших тварин. Тобто це навіть не стоїть питання. Хто буде брати на себе витрати для того, щоб тварину перевезти за кордон? Це не малі гроші. Це вже треба думати на перспективу, і, власне, навіть ця заборона діяльності цирків, вона все рівно передбачає якийсь час для того, аби цирки адаптувалися до даної заборони. Вони не мусять от вже зразу позбутися цих тварин. Тобто у них є час на те, щоб вирішити ці питання. А ваше ставлення, скажімо, як бути з зоопарками, з зоокутками, не з цирками? Тобто ви також противник утримання там тварин, чи якась інша? Це залежить від умов утримання. Тобто якщо виконуються умови необхідні для тих чи інших видових біологічних видів тварин, то, звичайно, я ставлюся нормально до таких тваринців. Яке ваше враження чи думка з приводу того, як утримуються тварини у нашому зоокутку в гідропарку в Тернополі? Не досліджувала дане питання. В цьому парку, на жаль, зовсім рідко трапляється бувати, мені трохи не по дорозі. Ну, ви ж захисниця тварин, то ви б мали подивитися нас, як на мене, як там їм живеться тим тваринам. У мене стільки питань на порядку денному, безпритульні тварини, створення притулку для безпритульних тварин. Ага, тобто ви займаєтеся ще тим. Так, тобто зараз просто реально не хватає. А у вас вдома є домашня тварина? Так, також врятована з двору, постійна тваринка є. Це кішечка? Так. Кішечка. Так. Ми знову повернемося до думки наших спікерів, яких ми записали, коли готувалися до програми. Ми знову ще послухаємо пана Олександра Смика, ну, а й потім ще послухаємо вашу думку. Будь ласка.
мене як в людини завжди говорить моє зелене єство, тому що я був одним із фундаторів партії «Зелених» України. І, власне, екологічна тема і тема захисту тварин мені завжди була небайдуже. З одного боку, приємно, що волонтери, громадськість піднімають це питання, тому що захист хижих тварин і взагалі їх умови зберігання, хто був в Карпатах, практично ви бачили перший такий, такий природний вольєр, де зараз туди звозять всіх наших всіх мішок, от, і вони там вже бігають, їх таке роздолі, якісь, ну, якісь природні умови, хоч би які відповідають. Там дійсно звірі оживають. Екзотичні тварини, я вважаю, що це в великих містах теж потрібно дивитися за умовами зберігання, хижі тварини, екзотичні тварини. Розумієш, все живе має право на життя. О, тому таке рішення з боку як людини абсолютно нормальне. З іншого боку, заборонити пізнавати світ нашим дітям, які хочуть побачити не тільки курку, гуску і свиню в Полопановці, от, а вони хочуть побачити інший світ, ми теж не маємо права. І тому я вважаю, що це розумне рішення міської ради. Якщо гідний цирк з гідним гастрольним посвідченням, він приїздить в Тернопіль, в кожному випадку буде розглядатися, якщо він має відповідні документи. Бачите, Людмила, пан Олександр сказав, що буде розглядатися кожен конкретний випадок. А ось ваше вирішення цієї проблеми, коли от приїде цирк. Однозначно ні, чи будете якось певним чином йти на компроміс? Однозначно ні, тому що не буває такого, що в пересувному звіринці забезпечені умови, необхідні для нормальної і гуманної життєдіяльності тварин. Не буває такого з одного боку, з іншого боку. Ти або розумієш, що стоїть за цими феєричними шоу і такими складними трюками тварин, або не розумієш, або не хочеш розуміти. Якісь виключення робити – це означає давати все рівно зелене світло для діяльності, для продовження цієї індустрії жорстокості. Адже жорстокість починається ще від самого початку, від моменту вилову цих тварин з дикої природи, коли мисливці просто жорстоко вбивають, вони не церемоняться, вбивають членів стаї, вбивають батьків, які стають на захист цих маленьких дитинчат. Адже на замовлення цирку забирають саме дитинчат, бо вони піддаються якимось дресурі. Так, дресурі. Зрозуміло вашу позицію, пані Людмила. Дякую вам за участь у програмі. А всі, хто нас дивився, нагадаю, що у нашій студії сьогодні була волонтерка, зоозахисниця Людмила Чеховська. І ми говорили про заборону у Тернополі пересувних цирків і жорстокого поводження з тваринами. Дякую, що дивилися. На все добре. Дякую.